Вітаю! Час новин на відкритому. Як завжди у цій порі новини. У студії для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Всі, хто отримав 2 дози антиковідної вакцини в Україні, можуть отримати міжнародне свідоцтво про вакцинацію від сімейного лікаря. Про це повідомили у прес-службі Міноохорони здоров'я. Там зазначають, пацієнт має пред'явити закордонний паспорт, у свідоцтво мають внести його номер, ім'я та прізвище вакцинованого латиницею. Лікар має роздрукувати бланк на стандартному білому папері, а не на спеціальному жовтому. Свідоцтво треба заповнити англійською та українською мовами, надрукувати або вручну. Отримавши міжнародне свідоцтво, переконайтесь, що на ньому стоїть офіційний штамп закладу охорони здоров'я та підпис лікаря. Обов'язкова вакцинація медиків і санітарні перепустки. Нижня палата французького парламенту схвалила законопроєкт про посилення боротьби з пандемією. Про це повідомляє Deutsche Welle. Документ затвердили, незважаючи на акції протесту у Франції. Як пише видання, остаточний варіант закону обговорювали декілька днів. Після низки поправок погодили так званий компромісний текст. Зокрема, документ передбачає обов'язкову імунізацію медиків, рятувальників, пожежників. На відміну від попередніх пропозицій уряду, людей, які не хочуть щепитися, не звільнятимуть, а лише не виплачуватимуть зарплату. Крім того, із серпня для походів у ресторани і подорожі на поїздах громадяни повинні пред'явити негативний результат тесту на коронавірус. Нагадаємо, у кінотеатрах, театрах і музеях подібні правила набрали чинності вже з 21 липня. Вхід дозволяється лише щепленим, які перехворіли COVID-19 або за наявності негативного тесту. Натомість неповнолітніх французів звільнили від обов'язкового тестування. Добре вдома – так називається Центр соціальної підтримки дітей та сімей у Слобожанському. Тут цілодобово надають допомогу родинам, які опинилися у складних життєвих обставинах. Домашнє насильство, реабілітація дітей з вадами розвитку, робота з дітьми-сиротами і жінками, які хочуть відмовитися від дітлахів – це будні для його фахівців. Єдиний в Україні Центр соціальної підтримки дітей та сімей працює в регіоні 7 років. За цей час тут отримали допомогу більш як 4 тисячі мешканців Дніпропетровщини. Трирічний Артем бавиться в кімнаті. Навкруги багато різнокольорових та різних за формою іграшок. Саме вони допомогли хлопчику заговорити. Я навчився роздавати. Мати Артема розповідає, через стрес у дитинстві в сина діагностували затримку мовленевого розвитку. Каже, він взагалі не розмовляв, хоча вже й мав. Свої перші слова вимовив тут, у Центрі соціальної підтримки дітей та сімей. Ми не могли піти в дитячий сад, так як дитина боявся дітей. І благодаря психологам цього центру і в дальнішому вже логопедам, от дитина мій 10 місяців вже розмовляють, що його можуть зрозуміти діти, взрослі. У відділенні служби раннього втручання з хлопчиком тривалий час займається дитяча психологиня Марія Васильчик. Жінка пояснює, у неї свої методи роботи із дітьми. Тихо, шарики тихо, а цей шарик громко. І дитина через гру включається в контакт, і так ми проводимо заняття. 10-річна Вікторія живе у центрі півроку. Дівчинка з неблагополучної родини, вона жертва домашнього насильства. Зараз у центрі проходить реабілітацію, спілкується з однолітками та з радістю ходить до сусідньої школи. Мені не нравиться, коли я допомагаю усім воспитателям. А ось 8-річна Мар'яна у центрі нещодавно. Вона теж жертва домашнього насильства. Зараз потроху оговтується і починає радіти життю. Їй дуже до душі танці. Мені все подобається, тому що ось це для мене краще. Це для мене як вдома. Центр соціальної підтримки дітей та сімей у Слобожанському – єдиний в Україні. Тут 5 відділень. Фахівці цілодобово допомагають родинам, які опинилися у скруті. Реабілітують малечу з вадами розвитку, працюють з жінками, аби вони не відмовлялися від своїх дітей та жертвами домашнього насильства. У Центрі соціальної підтримки кажуть, їх завдання – відновити нормальні взаємини в родині та повернути дітей до батьків. Практично 40% родителів, вони приймають цю руку допомоги. И вот они, знаете, в таком, то есть как бы они в той ситуации, в которой они оказываются, они вот очень быстро так
оттуда выходят именно, то есть выполняя условия плана. То есть они действительно сажают огороды, что-то ремонтируют, лечатся от алкогольной зависимости, то есть, да, там просто там налаживают свою ситуацию. То есть очень, ну, бывает такое, да, там имеется в виду, что мама там расстается с мужчиной, который является там насильником в ее, то есть, и тогда детки реинтегрируются в эти семьи. Ще одне відділення центру – малий груповий будинок. Там перебувають діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Зараз тут 10 підопічних. За час роботи центру 9 підопічних всиновили. Условия в самому відділенні, в домике, створені максимально приближені к сімейні. Що це говорить? Це говорить о тому, що условия проживання дітей, общення дітей, построєні взаємовідносини воспитателя і дитини з з точки зрения и с ведения доверительного взаимоотношения. Центр социальной поддержки детей и семей працює в Слобожанському с 2015 року. За цей час допомогу отримали більше як 4 тисячі мешканців Дніпропетровщини. Майже половину дітей після реабілітації та роботи з батьками повернули в біологічні родини. Ще 7 років назад ми розуміли, що система дитячих домів, система інтернатів, вона себе ізжила. І нам, звісно ж, хотілося зробити для дітей більш якісну услугу, которая будет направлена в первую очередь на сохранение семьи для ребенка через помощь семье. Свій досвід центр «Добре вдома» поширює не лише на Дніпропетровщині, але по всій країні. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Відновлюють фасади та обрізають аварійні дерева. Літній графік комунальників Кам'янського спекотний, як і погода, кажуть місцеві мешканці. Чимало роботи і у дворах, особливо у середмісті, де переважно багатолітні саджанці. Деталі у наступному сюжеті. Кілька років мешканці будинків 28 та 30 на проспекті Гімназичному потерпали від сухого гілля. Воно постійно норовило впасти на дроти електроопор, а останнім часом клопотів додала ще й негода. Тож відключення світла стали нерідкісним явищем, а відновлення електропостачання доводилося чекати по 3 дні. Тут, мабуть, ще з тих часів мало що робилось. І люди за свій кошт зазвичай обрізають. У мене було мало надії. Я, звичайно, подала заявку, але для нас це, звичайно, неочікувано. Я не думала, що це буде настільки масштабна обрізка. Обрізка дерев – щорічний пункт у плані робіт комунальників. Але погодні сюрпризи також вносять свої корективи, говорить Дмитро Губський. Ми зараз обрізаємо всі ці дерев'я, щоб не портила кришу, щоб люди були довольні. Очистимо тротуар від низкорослої порослі і підіймемо крони дерев'я, щоб пішоходам було удобніше ходити. Всі заявки мешканців на аварійні рослини приймає і фіксує єдина диспетчерська служба. Далі до роботи беруться комунальники. Продовжуються у місті ремонтні роботи з відновлення фасадів. За словами очільника Кам'янського Андрія Білоусова, першочергово мають оновити фасади будинків на проспектах Свободи та Тараса Шевченка. За рік у планах відремонтувати 8 будинків. Це старі дома, які мають архітектурну історичну цінність для нашого міста, які формують облік нашого міста. Сьогоднішнього дня вже тут розставлені ліса. Ми приступаємо до роботи і плануємо закінчити всі роботи до середини сентября, щоб успіти їх відремонтувати дню нашого. Проєкт передбачає реконструкцію балконів, фарбування фасадів, заміну водостоків, а також частково ремонт покрівлі, там, де дах в аварійному стані. Мар'яна Рісовська, Степан Коваль, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин з Токіо. Маємо вже третю медаль скарбниці української збірної – бронзу на змаганнях змішаних команд у стрільбі з пневматичного пістолета на дистанції 10 метрів вибороли Олена Костевич та Олег Стрільчук. Українці перемогли в малому фіналі, випередивши сербів. Перемогу в 1-8 здобула і боксерка Анна Лисенко, що виступає в категорії до 69 кілограмів. Спортсменка перемогла суперницю з Марокко. Далі на українку чекає боротьба у чвертьфіналі з турчанкою Бусена Сюрменелі. Разом з тим, поразкою вже у першій грі завершилася олімпіада для нашої найбільш титулованої спортсменки Ольги Харлан. Шаблістка програла китаянці з рахунком 12-15. Після сенсаційної поразки українка припинила виступи на іграх у Токіо. А ось триатлоністка Олена Єлистратова не братиме участь у змаганнях. Спортсменку підозрюють у вживанні допінгу, повідомили у Національному олімпійському комітеті.
На цьому у мене поки що все. Бажаю вам вдалого дня. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Це був відкритий. Бережіть себе, вірте в краще і хай все буде добре.